Знаєте, селяни не дуже радикальні люди, хоча гасло, що сіно горить значно швидше, чим покришки під стінами Верховної Ради, теж є фактом. Я думаю, що на сьогоднішній день нам вдається направити отакі дуже збунтовані настрої в конструктивне русло. Власне, ви бачите, мітинг сьогодні відбувся максимально організовано, виважено і дисципліновано. Нам дуже хочеться, щоб ту аргументовану позицію, яку ми говоримо вже не перший день, а на восьмому страйку, все-таки почула Верховна Рада і уряд, тому що це потрібно країні в кінцевому етапі. А якщо ні, я навіть боюся сказати, що може відбутися на селі. Зараз по Україні пішла хвиля рейдерства, якої не було із 1990-х років. У селян масово віджимають землю. Чому? Тому що, ви собі уявіть, сьогодні земля в Україні в 10-15 разів дешевша, ніж в сусідній Польщі. Якщо тільки вступить повноцінний ринок, зразу заробіток за жуликів, бандитів повноцінний. Тому ми сьогодні вже в дуже критичній ситуації. Ми сьогодні чуємо, коли селяни озброєні, захищають свої господарства. Це Кіровоградщина, це Волинь, це Вінниччина. Власне, це прийшло до того, що та зброя, яка бродить по Україні сьогодні, захищає інтереси аграрів. Ми ж хочемо того, щоб все-таки наші вимоги, три прості, були почуті. І ми їх заклали, власне, у бюджетну резолюцію наступного року, продовжили мораторій, допрацювали земельне законодавство до кінця цього року. Законопроект викладений, Стюків, лежить у Верховній Раді. Всі ми нормально прийняті. Винести, прийняти і дати можливість йому працювати.